Високопосадовці продовжують дивувати своєю здатністю все з більшими апетитами грабувати нашу країну. Особистість Михайла Морозова, заступника директора концерну з маркетингу державного підприємства «Укроборонпрому», ще минулого року привернула чималу увагу, зокрема, і з боку правоохоронних органів. Тоді у результаті обшуку підтвердився факт розкрадання портфелю «Укроборонпрому». Було відкрито кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». На учорашньому пленарному засіданні Верховної Ради України народний депутат Андрій Кіт наголосив на тому, що Морозов і досі обіймає державну посаду. Кіт закликав до негайного розслідування кримінальної справи. Хто такий Михайло Морозов та скільки він вкрав – дивіться далі. Робота Михайла Морозова як керівника тодішнього спецекспорту «Прогрес» з однієї з країн Південної Азії нанесла Україні збитків в 100 мільйонів доларів. Приблизно таких же збитків нанесла ще його подальша робота в «Укроборонпромі». Мова йде про заступника директора концерну з маркетингу державного підприємства «Укроборонпром» Михайла Морозова. На початку грудня минулого року Служба безпеки України провела обшук на «Укроборонпромі» та у приміщеннях «Укрспецекспорту», внаслідок чого була вилучена вибірка документів, зокрема й у Михайла Морозова. Обшуки були пов'язані із виконанням зовнішньоекономічних контрактів, укладених з однією із країн Південної Азії, а саме перевіряли причетність керівництва «Укроборонпрому» та «Укрспецекспорту» до дій, що завдали шкоду обороноздатності та безпеці України на державному рівні. Тоді шкоду державним інтересам оцінили в близько 100 мільйонів доларів, тим самим підтвердивши факт розкрадання портфелів державних установ. Відповідно до скоєного злочину було відкрито кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». Утім, Михайло Морозов своєї посади не втратив, продовжує працювати. З правової точки зору початок будь-якого кримінального провадження зобов'язує відсторонити на час цього провадження людину від займаної посади. А це означає, що така санкція є в правовому полі України, але вона не була здійснена і використана. А це означає, що хтось має нести відповідальність за невідсторонення особи від посади. Поки є статус підозрюваного відповідно до презумпції невинуватості, звільнення з посади неможливе, можливе відсторонення. Втім, як ми знаємо, Михайло Морозов міцно тримається за свою посаду і навіть зараз не є відстороненим від роботи. Виходить, що людина грабувала нашу державу, не понесла за це відповідальності, ба більше, навіть у статусі підозрюваного продовжує реалізовувати свої темні схеми. Зараз ще можна спасти портфель «Укроборонпрому», який зараз складає 1,3 мільярда доларів, слухайте, а може бути 10 мільярдів доларів. Наприкінці свого спічу нардеп закликав Зеленського до швидких і рішучих дій, а самого голову Служби безпеки України Івана Баканова – до негайного розслідування справи Морозова. Новини «Правда» тут.